Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. У 4 округах на Тернопільщині 100% члени Центральної виборчої комісії опрацювали електронні протоколи, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Це 163 округ із центром у Тернополі, 164 із центром у Збаражі, 167 із центром у Чорткові і 165 із центром у Зборові. За результатами голосування у 163, 164 і 167 округах перемогли висуванці партії «Слуга народу» Андрій Богданець, Ігор Васильєв та Володимир Гевко. У 165-му – самовисуванець Іван Чайківський. Загалом результати кандидатів-мажоритарників такі. У 163-му окрузі, що в Тернополі, лідирує кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. Він народився 13 липня 1983 року в селищі міського типу Рокитне Рокитнівського району Рівненської області. Громадянин України протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища – заступник генерального директора ПрАТ «Птахофабрика Тернопільська». Безпартійний, проживає в Тернополі без судимості. У 164-му окрузі із центром у Збаражі опрацьовано також 100% протоколів. Там обрали депутатом Верховної Ради України підприємця, представника громадської організації «Автомайдан» Ігоря Васильєва. Йому 39 років, безпартійний, проживає в Тернополі. На вибори висунутий партією «Слуга народу». За нього проголосували понад 21% виборців. Всього в окрузі проголосували 88 тисяч 72 особи. На другому місці – свободівець Михайло Головко, на третьому – представник «Батьківщини» Вадим Боярський. У 165-му окрузі із центром у Зборові опрацьовано 100% протоколів. Там обрали директора товариства корпорації «Агропродсервіс», члена Аграрної партії України Івана Чайківського. Йому 47 років, проживає в селі Великий Ходачків Козівського району, самовисуванець. За нього проголосували майже 35% виборців. Всього в окрузі проголосували 98 тисяч 133 особи. На другому місці – Тарас Юрик від «Європейської солідарності» і на третьому – Володимир Кисілевич від «Слуги народу». У 166-му окрузі опрацьовано понад 96% протоколів. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Микола Люшняк. На другому місці – Ігор Сополь від «Слуги народу» і самовисуванка Алла Стечишин. У 167-му окрузі серед мажоритарників обрали кандидата від партії «Слуга народу» Володимира Гевка. Він директор товариства «Навчально-консалтингова компанія «Профіцентр». Безпартійний, проживає в Тернополі, йому 43 роки. За Гевка проголосували понад 22% виборців. Усього в окрузі проголосували 76 тисяч 634 особи. На другому і третьому місцях – Володимир Шматько від політичної партії «Слуга», від політичної партії «Сила людей» та Алла Квач від «Голосу». У всіх округах Тернопільщини лідирує партія «Слуга народу», повідомили голови цих ОВК Юрій Гуман, Євген Шеремет, Іван Сенчишин, Михайло Пласконь і Віктор Гурин. Сьогодні деякі населені пункти залишаться без електропостачання через проведення ремонтних робіт. У Бережанському районі у селах Куряни з 10 до 16 години, у Борщівському районі у Скалі-Подільській, селі Вигода і на хуторі Борухи з 10 до 16 години, у Гусятинському районі у місті Хоростки, в селах Нижній Нижбірок і Глібів, у Збаразькому районі у Збаражі, у селах Бутин, Вереняки, Великий Раковець, у Зборівському районі у селах Озерна, Беремівці, Вертелка з 10 до 16 години, у Козівському районі у селі Потік з 10 до 17 години, у Кременецькому районі у селах Бонівка, на хуторі Галяси і у місті Почаїв, у Лановецькому районі у селі Бережанка з 9 до 17 години, у Монастириському районі у селах Вербка, Велеснів, Підлісне і на хуторі Зруб з 9 до 17 години, у Підволочиському районі у селах Кошляки, Зарубинці з 9 до 16 години, у Підгаєцькому районі у селі Вербів, у Тернополі на вулиці Глибочанська, Медобірна, Зарічна з 9 до 17 години, у Чортківському районі у селі Біла з 8 до 17 години і у Шумському районі у селах Бриків, Коновиця, Онишківці, Боложівка, Залужжя і Шумськ з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак.
Вчора увечері помер чоловік внаслідок ДТП. Аварія сталася о 21:30 на дорозі біля села Кімната Кременецького району. Житель з цього села їхав на мотоциклі, не впорався із кермуванням і впав на дорогу. Із травмами лікарі доставили його до Кременецької районної лікарні. У медзакладі чоловік помер. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Євген Іськів. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі матері дитини народилося 5 хлопчиків і двійня – хлопчик та дівчинка, повідомила акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.